Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто зараз слухає радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. З 1 червня в нашій області розпочався пляжний сезон. Де можна купатися та які основні правила безпеки на воді? І про це ми сьогодні говоримо з старшим водолазом-рятувальником головного управління ДСНС Дніпропетровської області Віктором Філатовим. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. І тож, пане Вікторе, ось розкажіть взагалі, скільки цього року, чи були взагалі випадки загибелі на людей ось на водоймах в нашій області? Так, були такі випадки з початку цього року. 26 осіб загинуло, 20 вдалося рятувати, серед врятованих троє дітей. Тобто це ось не за літній період, а взагалі? Взагалі з початку року. А можете ось розповісти, які основні ось причини таких нещасних випадків ось на водоймах в нашій області? Ну, по-перше, хотів підзначити, це вживання алкоголю, алкогольних напоїв та необачність. Це два таких найбільших... Таких розповсюджених причин. Причини, а якщо брати ось людей. Ці водойми, де саме ось взагалі, можливо, вони з чимось ось найбільш небезпечні, де взагалі ось трапляються такі найчастіше випадки нещасні ось з людьми? Нещасні випадки трапляються на непідготовлених для цього пляжах або просто диких місцях. Краще відпочивати на предназначених для цього місцях відпочинку. Це пляжі, на яких чергують рятувальники та медпрацівники. Пляжі, на яких було проведено обстеження акваторії, встановлені буї і так далі. А ось в нашій області таких багато ось кар'єрів взагалі, наскільки вони небезпечні, ось затоплених, в яких люди ось люблять купатися? Ну, насправді, всюди присутня небезпека. А якщо підходити з розумом, то можна відпочивати будь-де безпечно. Що стосується кар'єрів, то це не вивчене дно. Це незрозуміле обставини, хто там відпочиває, тобто сам відпочивальник, невідомо, з ким ти відпочиваєш і так далі. От. Немає ніякого чергування ні медпрацівників, ні рятувальників поблизу, щоб надали вчасну допомогу. Тому краще відпочивати поближче до цивілізації, так би мовити, і на підготовлених цього місцях відпочинку. А ось ці нещасні випадки, які ось трапилися цього року, де ось були загиблі, де загинули люди взагалі? Ну, з початку року це виходили люди на лід, провалились під кригу. Це по-перше. По-друге, це необачність рибалок, які випали з човна. На даний час теж тривають пошуки одного чоловіка, що сьогодні не прийшов додому. Водолазами обстежується дно річки Дніпро. І тривають пошуки чоловіка. Також із-за необачності останнім разом був такий резонансний випадок, коли житель та студент металургічної, здається, академії, житель Королівства Марокко, 20-річний хлопець потонув із-за необачності, адже, скоріш за все, плавати він не вмів і зайшов на глибину невелику, приблизно 2-метрову глибину, оступився назад і втонув. Це все було на очах його друга. Тобто там якась, можливо, була яма ось? Це звичайний спуск. Це був пляж острова Монастирський. Там ще не чергували рятувальники. Це було ще до початку купального сезону. От. Тобто він зайшов у воду, оступився і втонув. Просто-напросто. Тонуть люди також бувають на... Були такі випадки, коли тонули на досить малій глибині. Це близько метра навіть. Тобто ступаються, захлинаються водою або ж просто дезорієнтація. Дуже часто під впливами алкогольних якихось речовин або інших. Або у людини ось може бути паніка. Паніка, так, теж можливо. Але паніка – це більш, я не знаю, це стрибки в воду, коли людина стрибає, наприклад, з плавучого якогось судна. Це човен може бути або катер, прогулочний навіть катер. Людина стрибає в воду, там різка вода, течія, високі борти, у людини тоді паніка. От. А якби паніки на мілководді, як правило, не буває у людей. Просто люди захлинаються водою. А взагалі, чи ось можна стрибати, ось так пірнати, з якої висоти можна ось в воду взагалі? Стрибати можна майже з будь-якої висоти, на яку людина підготовлена.
Тобто людина може розбитися з метрової висоти в воду, от, а підготовлена людина спокійно може стрибати з 15-метрової висоти в воду. Ну, це, звісно, спортсмени. А щодо стрибків з човнів, наразі в Україні заборонено стрибки і купання, пірняння з човнів. Взагалі. А ось розкажіть, де в нас нині в області, ось відкрили вже пляжі, де можна купатися? Щодо місця вам скажу. У нашому місті Дніпро є три основні пляжі. Це Воронцовський пляж, Монастирський пляж на острові Монастирський і Придніпровський пляж. Там чергують рятувальники та медпрацівники. Дно було очищене, обстежене, ну і про що був виданий паспорт пляжу. А ось по області ще, я так розумію, не всі пляжі відкрилися чи якось? Ну, деякі повідкривалися, наразі точної інформації в мене немає. Це і місто Кривий Ріг, і Кам'янське, ну і місто Нікополь. А ось ці люди, з якими трапились нещасні випадки, це ось всі дорослі? Чи були серед них діти? На щастя, в цьому році нещасних випадок з дітьми не трапилось, лише були врятовані троє діток. Тобто ось тонули, я так розумію. Тонули, так. У зимовий період провалились під кригу. Та надавалась допомога також, але ну, багато таких випадків, коли ну, людина не тонула, але потребувала допомоги. Це заплила на плоті, ну і так далі. Ми запитали дніпрян, як саме потрібно діяти, коли вони стали свідком того, що тоне людина. Про допомогу потопельнику пропоную зараз послухати. Рятувати, звичайно, обов'язково і не боятися. Спасати як можна швидше. Рятувати якомога швидше. А як рятувати? Ми вміємо плавати. Можемо пірнути під низ, тримати і довести. Мені навіть приходилось рятувати людину. Я побачив людину, я до нього підплив. Найнеприємніше було в тому, що коли я до нього підплив, він схопив мене і почав мене тягнути. Людина в судомах небезпечна. В судорогах чоловік опасен. Хватати за волосся і тягнути, піднирювати. Хапати за волосся і тягнути, кричати на допомогу, рятувальники. Ви слухаєте програму «Тема дня» на українському радіо «Дніпро». Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня» і сьогодні говоримо про безпеку на водоймах нашої області. І гість студії – старший водолаз-рятувальник головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Віктор Філатов. Ось можете розказати нашим слухачам ось основні правила безпеки, ось коли вони прийшли на пляж, взагалі як себе поводити, щоб ось дотримуватись яких правил, можливо, якщо ось холодна дуже вода, з якою температурою взагалі, яка повинна бути вода, щоб було ось безпечно там купатися, ну щоб не судом не було, не нічого ось такого не трапилося. Ну, тут правил не так вже багато, там, щоб не втонути, правило перше – не тонути. Також слідкувати за своїми дітьми в першу чергу. Не вживати алкогольних напоїв перед початком купання. Ну, краще, якщо вже є така ну, потреба, то ну, покупатись, тоді вже відійти від води і там ну, вживати, зловживати, мабуть. От. Слідкувати за оточуючими. Якщо виникла така... Тобто дивитися, ось якщо, наприклад, сусід, який поряд пішов в воду і не повернувся. Ось. Ну, було б так добре, але ну, хоча б слідкувати за тими, з ким ми прийшли. Це за своїми дітьми, близькими та рідними. Ну, отак от. Не купатися в місцях невідомих вам. Але бувають такі навіть випадки, коли якщо місце було відоме, наприклад, от, в сільських місцевостях часто стрибають з дерев у воду. Ну, тобто така ну, звичайна розвага у підлітків. От, тому всі звикли, там чисто, глибоко, можна пірнати. Але прийшла зима, тобто що туди принесло течією або інше. Тобто стрибають, або навіть обвалився ну, ґрунт берега. Тобто обвалився вже мілководдя. Людина стрибнула, не розрахувала і втонула. Ну, отримала якусь травму. Да. Так. Багато насправді таких випадків, коли люди йдуть купатися, не знаючи, що то за місцевість, тобто бачать, вроді ну, нормальний берег, заходить течія сильна, людину зносить. Людина виходить з води, їй ну, прохолодно. А ось як повернутися до течії, якщо ось людина потрапила в течію,
От вона, у неї паніка, як взагалі за течією плисти, чи до берега, ось взагалі як себе поводити? Ну, не слід сперечатись течією, бо за часів за все не вистачає сили. Краще плисти ближче до берега або за течією в сторону берега. Тобто не намагатись побороти течію, адже виб'єшся із сил і просто можеш потонути. А якщо ось повернутися до температури взагалі, яку воду вже можна заходити, ось купатися? Ну, якщо температура вже вище 11 градусів тепла, тобто можна короткочасне занурення, якщо людина підготовлена і так далі. Комфортною вода вважається від 22 градусів тепла. Тоді вона буде комфортна для купання, але при умові, що на дворі суха та ясна погода. А ось ці люди, які ось врятовані, чи були випадки, що, наприклад, не рятувальники, а ось люди самі самотужки ось рятували людину, яка тонула? Ну, якщо чесно кажучи, більшість таких випадків якраз і порятунку і трапляється, коли самі свідки надають допомогу. Іноді вони дають правильну допомогу, іноді неправильно. Якщо вони трішки розуміють в тому, це бувають старі рибаки, рибалки або ще хто. От, вони достають мотузки, якщо у них є, або ж гілля, подають людині гілля. Але якщо ти не розумієш, що ти робиш, то краще цього не робити. Бувають люди, що стрибають у воду, намагаючись надати допомогу, і самі ж тонуть. Це у зимовий період дуже часто трапляється, та й у літній період. Адже людина, яка потребує допомоги, вона впадає в паніку, особливо найбільше, коли рядом ще хтось знаходиться. Вона починає хапати рятувальника свого і тягнути під воду. І можуть вдвох піти під воду. А ось які ось поради дасте ось людині, якщо вона, наприклад, бачить ось впливе і бачить, що людина ось тоне поряд. Як правильно ось допомогти такій людині? По-перше, покликати на допомогу. Це найперше, що можна зробити, крикнути «допоможіть», або, ще краще, якщо рядом хтось є, конкретно вказати на когось, сказати «допоможи мені», саме ти допоможи мені. Бо якщо кричати «допоможіть, допоможіть», і буде стояти багато людей поруч, кожен буде думати, що це до когось іншого звертається. А якщо ти вкажеш на конкретну особу, тобто ти скажеш «допоможи мені саме ти», тоді людина підійде допомогу. Краще допоможе. Ось не самому, а так, залучати на допомогу, викликати швидку, якщо потрібно, викликати службу порятунку. Якщо хто не знає, це номери 101, 103. Використати допоміжні речі. Це плавучі предмети, тобто не обов'язково коло рятувальне, а це може бути, наприклад, каністра або ж бревно якесь. Щось таке, що допоможе знаходитись на плаву. Пінопласт, шмат. Тобто все, що може допомогти, краще застосовувати. Не пірнати з головою порятунок людини, тобто можна просто загратись. Угу. А якось часто трапляються такі випадки, що ось людина намагалася ось допомогти іншій і сама ось потонула? Як правило, рідко бувають свідки, хто б це бачив. Як правило, знаходяться люди поруч, один біля одного. Це вже, яких вже водолази шукали і знайшли. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні говоримо про безпеку на водоймах нашої області. І гість студії – старший водолаз-рятувальник головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Віктор Філатов. А ось чи проводять рятувальники якусь, можливо, таку інформаційну кампанію серед нашого населення, щоб вони розуміли ось безпеку взагалі поводження на воді? Взагалі, сама служба державна з надзвичайних ситуацій дуже, щепетильно, ставиться до цього. Тобто вони проводять пропаганду безпечного відпочинку. І вони його проводять постійно. Це і в зимовий період, і в літній період. Літній період, звісно, зв'язаний з водою, тобто відпочинку на воді. А також останнім часом актуальним стає палі трави, тобто пропаганда щодо безпечного відпочинку навіть у лісі, або ж в інших місцях, де є небезпека підпалу.
А якщо ось щодо безпеки на воді, я так розумію, це на пляжах ось десь проводиться така кампанія? Майже завжди, де присутні рятувальники, вони проводять якусь, мабуть, непрогнозовану навіть акцію, тобто спілкуються з населенням. Дають якісь реквізити, бланки якісь там, карточки. Або ж просто спілкуються з населенням, розказують, що так не можна робити. Виходиш на човні, одягни жилет. Тобто, прийшли з дітьми на пляж відпочивати, одягніть на дітей жилети. Або ж просто на рукавники, які, як правило, мають дуже яркий колір. От, і добре дитину видно завжди здалеку навіть. А якщо ось порівняти нещасні випадки цього року, ось кількість з минулими роками, взагалі яка тенденція, чи зменшується взагалі? Чесно кажучи, судячи по собі, я б сказав би, що, мабуть, зменшується. Але статистика говорить про інше, мабуть, збільшується. Тобто, з огляду на минулий рік. Люди більш свідомими не стають. Ні. Звісно, і порушують ці правила. А ось, на вашу думку, взагалі, де ось таке, можливо, місце в нашій області, можливо, ви знаєте, де найбільше ось таке небезпечне, де більше ось таких нещасних випадків? Щодо області всієї, не можу сказати, але по місту скажу, що це Фрунзенський, там озеро, здається, воно називається, канал Фрунзенський. Uh-huh. От. Там багато випадків, там на одному невеличкому місці, тобто майже кожен рік по 2-3 чоловіка тонуть майже в одному і тому самому місці. Тобто там багато людей відпочиває, купається? Вживають спиртні напої і тонуть. А там ось чим воно небезпечне? Глибина там велика? Є місця, де близько 8 метрів глибина, вода на дні холодна, люди пірнаючи просто стикаються з так званим термоклином, коли холодна вода не піднімається назовні до теплої, не змішується. От, стикаються, отримують шок і тонуть. Дякую вам, що завітали до нас. Нагадаю, гостем нашої студії був старший водолаз-рятувальник головного управління ДСНС Дніпропетровської області Віктор Філатов. І говорили ми сьогодні про основні правила безпеки на воді. Ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Нікалішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі. Тема дня.